Страшна трагедія сколихнула світовий спорт. Один із найвеличніших баскетболістів історії Кобі Брайант загинув внаслідок авіакатастрофи. Жахлива подія трапилася в місті Калабаса, штату Каліфорнія. Гвинтокрил, на борту якого знаходився п'ятиразовий чемпіон NBA, загорівся і впав на землю. Усі пасажири, яких за попередньою інформацією було п'ятеро, загинули. Легенда Лос-Анджелес Лейкерс покинув цей світ на 42-му році життя.